прямо вузказом назад. Вийшли ми гуляти, трошки насобирали ягід, єжевіки. Вже почти повну баночку, півлітрову насобирали. Вечір жарко. Будемо іти. Ми. Будемо іти ми зараз додому вже на ту сторону. Дуже жарко сьогодні. Вперед, Вулка. Давно ми не виходили в ці міста. Ходили все время біля краю лісу. Це вирішили трошки всередині лісу прогулятись, бо дуже жарко. Сонце вони з тієї сторони світить. Трава не така вже суха. Єжевіка в цьому році бачу трошки раніше. Так її не дуже багато, але вона є, можна її насобирувати. На зиму заморажувати. Вулкану вона також подобається. Я вже відео скидав, коли він її прям бере і їсть. В цьому році щось він не дуже її хоче їсти. Вон малини куча. І ми з ним зараз йдемо до краю того сторони лісу. Будемо з того краю вже дивитись, може якийсь буде лис. Що ми так голосненько йшли, щось там шароділо. І в тому лісі хтось там ходив. Да, Вулкан? Ти мій Вулкан? Вон когось він занюхав. Трішки порозчесували знову в нього. Линька вже. Коли закінчиться, буду вже відео знімати, покажу скільки. Ми начислали ми дуже багато. Йдемо далі з ним. По такому шляху. Що ще вам розповісти? Дуже цікаво. Сьогодні він покупався. Шланг не любить, як його купають. І в річку не дуже часто він заходить, коли купається. Ось така в нас природа. Чистий воздух. Красота. Так що так. Пішли, вулканчик. Будемо далі йти ми прямо. Далеченько. І будемо вже прямо дивитися, можливо, там ще щось знайдемо. Так що так. Вовчі ягоди в нас є, я дивлюсь їх дуже багато. Цього не багато було. В цьому році ми купували лісову ягоду, як перед малиною. Так що так. Будемо помаленьку йти до вулканчика. Додому, може, кось ще зараз і побачимо. Тягне він добре. Трошки натягується, хай що. Далі відпочивати, бо сильно темно, то в лісу і не підеш, а так ще знайшов, хто ще з'їв, чи то лис, чи хто ягоду хтось поїв, чи заєць. Остаті зайці бувають, зустрічаються. Ось когось знайшов. Кого ти тут знайшов? Прямо пішли. Вулкан. Ти мій вулкан. Таке сонце, що не сідає, 7 годин вечора. Вулкан, пішли прямо. Фу сказав, пішли прямо. Пройдемося. Жарко у нас, хорошо так.
свіжий воздух. Комарі не дуже сьогодні кусаються, бо жара стоїть. Давно дощу не було, і їх стало набагато менше. Після дощу їх, звісно, набагато більше, але все одно вистачає нам і так обкусаних ніг, то ми помаленько йдемо з ним також. Так що так. Красота така. Там річечка, я вже показував боброву дамбу там. Бобри зробили дамбу, але їх зараз немає, чи їх виловили. Чи вони десь в інші місця переїхали. Так що ніхто не знає. Будемо підніматися вверх скоро. Якщо ще когось побачимо, то будемо відео знімати. Всім привіт! Такі маламути літо, люблять вони сніг, все-таки, то в квартирі, то я не знаю, як ті маламути в тих квартирах виживають, люблять вони дику природу, більше в вольєрі цікавий гуляти, але можливо в квартирі, якщо і сильно хазяїна любить, то і там себе почуває добре, тут у нього дуже багато лісових знайомств з лисами. Він багато разів бачився козулі. Любить він їх запахи знаходити, їх виводити на мене в зимову пору. Зараз, можливо, є десь тут хтось дуже біля нас близько, але дуже висока трава не дає можливості побачити, що там є, і стійте. Так що так, будемо йти ми далі. Якщо хтось і побачиться, ще раз повторюю, що ми його побачимо обов'язково, знімемо, і все буде добре.